Миколаєві зростуть тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Протягом 2 місяців у Миколаєві мінували 545 об'єктів. Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. З 1 жовтня у Миколаєві зростуть тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Ціна за 1 кубічний метр води здорожчає на 1 гривню 76 копійок. Анна Мовчан живе у багатоповерхівці на вулиці Бузника в Заводському районі міста. Каже, про здороження цін на воду дізналась від знайомих. Куди ще, я не можу зрозуміти, тому що і так вже достатньо. У мене 2 маленьких дітей. Вода потрібна завжди, тому що маленькому 4 місяці, тобто постійно ми його купаємо, миємо, кашу ми даємо, підмиваємо, тобто вода потрібна. І так, слава Богу, виходить, ну, кубов до 20 виходить, тому що сім'я невелика, але все одно. А зараз буде ще більше, я не знаю, що робити. У мене муж і так на заробітках. Дівчина говорить, вже зараз намагається заощаджувати та використовувати менше води. Стараємося не так часто купатися, малюка змінюємо до того. Підмити його там хоча б 2 рази на тиждень, 3 рази на тиждень набрати йому ванну, щоб він поплавав, покупався. Старша донька теж раз на тиждень набираємо ванну, тому що школа десь повинна. А так швидко, душик, економно. Зараз сім'я Анни в місяць за воду сплачує 200-250 гривень. Це і так тяжко. Крім води є ще інші, і світло, і газ, і от зараз опалення піде, опалення у нас теж дороге. І в тому році у нас виходило до 2000, а в цьому році я взагалі не зрозумію, якщо ще воду підіймуть. Директор Миколаївського комунального підприємства «Миколаївводоканал» каже, тариф на централізоване водопостачання та водовідведення зросте на 1 гривню 76 копійок. З підвищення пов'язано основні фактори – це підняття вартості електроенергії, а також підняття заробітної плати згідно галузевих умов, за галузевої угоди, яка була укладена між профспілками та Міністерством регіонального розвитку. Тариф зростає для багатоквартирних будинків на 53 копійки, для приватного сектору – на 1 гривню 76 копійок. Тариф на водопостачання та на водовідведення зростає відповідно на 1 гривню 3 копійки, на водовідведення – на 1 гривню на 73 копійки. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 17 вересня Національна комісія, що здійснює державне регулювання в енергетиці і комунальних послугах, прийняла постанову, згідно якої тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення у місті Миколаєві зміняться. Сьогодні під час засідання міськвиконкому начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Олександр Герасименя розповів, що з 27 травня по 27 червня було заміновано 545 об'єктів, установ і організацій. Задіяно 545 об'єктів, які підлягалися цим хибним мінуванням. Евакуація проведена біля 31 тисячі чоловік. Залучались підрозділи головного управління Національної поліції ДСНС. Витрачено паливо, ми для своєї служби виносимо на розгляд виконкому питання щодо повернення 685 літрів бензину А92 тим підрозділам, які участвували в заходах з евакуації. Прошу підтримати. Нагадаємо, для відпрацювання повідомлень про мінування залучалися спеціальні служби міста. Підрозділи Національної поліції витратили 685 літрів бензину, тому було запропоновано відшкодувати поліції паливо. Члени виконкому міськради підтримали пропозицію. Відповідно до прийнятого рішення, бензин поліцейським виділять з матеріального резерву Миколаєва. На території Галицинівської об'єднаної територіальної громади відбуваються громадські слухання. Привід – можливе приєднання до Шевченківської об'єднаної територіальної громади. Голова Галицинівської ОТГ Іван Назар говорить, ідея об'єднання з будь-якою іншою громадою для нього незрозуміла. Взагалі-то є перспективний план розвитку, який затверджений у 2015 році Міністерством регіонального розвитку, де чітко написано всі розбудова цього нашого місцевого самоврядування, і де всі громади, які об'єдналися на слідчий момент, задоволені.
комусь щось десь, як здумалося об'єднатися Галицинсько-Шевченківську громаду, я, наприклад, проти цього, тому що ми 3 роки ставали на ноги, ми встали на ноги, запрацювали наш механізм, запрацювала наша громада. А та громада, яка не запрацювала нормально, яка має можливість і так само працювати, як і Галицинська громада, вони хочуть приєднати бідних до багатих. Замість того, щоб заставити бідних працювати, а не кормитися за рахунок багатих. Чому ми змогли, а вони не змогли. Бюджет Галицинівської ОТГ – 126 мільйонів гривень, Шевченківської – 112. Іван Назар каже, успішність громади досягається не тільки грошима. Нам треба просто людям поміняти своє відношення до роботи, своє відношення до питання. Просто треба працювати, а не жити за рахунок когось. Олена Школярова живе в Галицинівському 3 роки, працює у соціальній сфері. Жінка також проти об'єднання. Говорить, це створить незручності пільговим категоріям населення. Укрупнення одиниці дасть негативний результат, тому що, на прикладі своєї роботи, люди, які отримують різні види допомог і оформляють у нас, їм прийдеться їздити на дуже великі відстані для того, щоб оформити державні допомоги, взяти якісь довідки. Це не всі можуть, особливо пенсіонери, інваліди, в яких і пенсії маленькі, і здоров'я немає для цього. Чим більше укрупнення, тим більше район і менше доступності до людей. Ми зателефонували голові Шевченківської об'єднаної територіальної громади Тетяні Шакуновій та запитали її думку щодо можливого об'єднання. Проти того, щоб нас об'єднували з Галицинове. Проти. Ми хочемо функціонувати самостійно. Я за те, щоб ось наші громади функціонували і дооб'єднувалися по перспективному плану, який був схвалений у 2015 році. Громадські слухання триватимуть на Галицинівщині 2 дні. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. 10 жовтня відбудеться сесія Миколаївської обласної ради, на якій розглядатимуть затвердження перспективного плану формування території області. На цьому у мене все. Більше новин у випуску о 19:00.